Сьогодні субота. Ми приїхали в Long Branch показати гарний пляж тут. Ще дуже рано, людей ще багато нема, волни нема, спокійно. Волна може є, але звідси її не видно. Але пляж тут гарний, широкий. Сюди йде вихід туди, в океан. Люди тільки збираються, 9:30 ранку. Але вже сонце досить пече. Будиночки. Стьопка. Це містечко називається Long Branch, штат Нью-Джерсі, на Саут. Цьому містечку я колись робила, працювала недовго, пару місяців, з хлопчиком маленьким сиділа. Зараз покажу будиночок, в якому ми жили тоді. Тут починається городський пляж. Вхід був $7 на пляж цей. Якісь знижки є для пенсіонерів, там на долар чи на два. І для дітей. Ми тут давно не були, ми тут років вже 3, напевно, не були. От колись я працювала от в тому домі. В тому білому. На третьому поверсі. Є там своя квартира. Це ресторан тут, зараз закритий. Прибережне містечко, отут навіть хочу показати для собачок, як вони, всі, хто любить животних, для собачок тут вони, типа джин, водка, текіла, поналивали їм, щоб вони могли що пити, дог-бар. Але всюди водичка, хоча в таку жару ця водичка буде варитися. Ну, вони такі, бачиш, з юмором. Ну, молодці. Туалет ось тут. Тут завжди є всюди туалети. Туалети завжди чисті. Не такі, що невозможно зайти. Туалети тут завжди приємно зайти. Любо глянути. Ні запаху, ні бруду, нічого. Завжди є туалетний папір. Як у людей. Тут вироблений такий, так як якийсь як фортеця цей туалет. Годинник поклали, тут не було годинника колись. Пальмочки тут гарно, тут на побережжі є такі місця, де проводяться весілля, де проводяться якісь вечори, де проводяться якісь партії, як вони кажуть. Ось тут ці місця під навісами, столики зі стульчиками, без навісів. Вечорами розпалюють вогні, щось може жарять якісь шашлики, барбекю, пальмочки. Прийшли хапнути трошки сонечка. Чи скільки буде цього сонечка? Літо закінчується. Сьогодні вже 13 серпня. Ще трошечки. Слідуючий вхід на пляж. Сюди мусорні бачки.
які окремо збирають сміття, окремо збирають пляшки, скло. Ось вони ще. Сміття під ногами ніде нема. Люди обачні і люди шанують себе і інших, і навколишнє середовище. Шкода, що наші люди ще так не можуть. Але красота неймовірна. Море. Патруль контролює ситуацію. А отут пішов це даунтаун, з центру цього містечка Лонг-Бренч. Джими, магазинчики, піцерії. Ресторан Маклунс. Ресторан має своє місце, тут загородили кирпичками, пальничками. Ну і отут стільці виставлені, можливо, вечором буде тут якесь весілля. Отут така відна арочка якась, де по четвергам вечорами грає музика. Поліцейські чергують. Тишина і порядок. Дуже багато поліцейських тепер сюди. Тут трохи більше людей. Мусорні бачки опять сілий ряд, лежаки. Якісь рендалс, щось рендують. А, ці вони рендують ці лежаки. Внизу, наверху, там, на криші в нього теж. Ну, коротше, красота. Ну, в даний момент це субота, ми так проводимо іноді вихідні на пляжі. Інші вихідні ми проводимо в інших місцях. І все тут добре, все тут гарно, все класно, до всього треба привикнути. Звичайно, це не дома, але до доброго завжди звикаєш. Іноді субота у нас теж busy day. Іноді хочеться десь втікти і щось подивитися гарне. Отут піцерії, отут можна морозиво піти купити, вон там шоколадна фабрика, греческий ресторан. З цієї сторони теж ресторан. Красота, є на що подивитися. Його найкраще.